У Луцьку показували ікони, аби привернути увагу до проблем дітей загиблих офіцерів. Організатор виставки Олександр Давиденко розповідає, що темою займається давно, але зараз вона як ніколи на часі. Наші хлопці, ну, на жаль, гинули і в мирний час при охороні громадського порядку, при боротьбі з організованою злочинністю, і не тільки організованою. От. А зараз іде війна, і таких людей вже, ну, кажуть, що 13 тисяч, а може і більше. Десь, може, в половину, може, чуть більше залишилися діти. От. Є якісь там питання, які виконує держава, але цього ми вважаємо, що недостатньо. Організація зараз працює над тим, щоб створити міжнародний центр реабілітації дітей загиблих офіцерів. Проект з іконами розпочали зі столиці, але тепер подалися в турне Україною. Ми хочемо, щоб ці роботи якось вплинули і на наших можновладців, і на людей. Наприклад, на виставці є ікона, яка називається «Пом'якшення злих сердець». Організатор розповідає, що вона впливає на людей, які не дуже хочуть допомагати дітям, тим самим змінюючи їхню думку. Авторка ікони – Тетяна Жовнір. Каже, що ці роботи вже представляла, щоправда, за кордоном. Луцьк – перше місто України, яке їх побачило. Я їх привезла сюди, як от мене багато хто не розуміє, а чого ти там не залишила, там же це гроші. Ні, мене це не цікаве. Мене цікаве от іменно привезти в Україну і показати роботу центру і притягнути увагу до якоїсь проблеми. Наразі організація планує підписати меморандум із владою, щоб створити власний осередок у Волинській області. Проте від фінансової підтримки депутатів теж не відмовляється.